Це кінологиня Ольга Кулачик та її чотирилапа напарниця на прізвисько Мірта. Жінка розповідає, з німецькою вівчаркою разом працюють менше року. Хоча хвостаті майже три. До цього спеціалізацію не мала. Тому у вересні поїхали на навчання пошуку тіл загиблих. На стендовій роботі це ящики, на яких ми вивчаємо сам запах і на яких собака навчається, як правильно позначати. Тобто це може бути позначання як голосом, може позначання бути шкрябанням. Вона підходить до джерела, царапає, але буває таке, що коли вона не може зробити те, що я її навчила, я бачу по її поведінці, що щось там є. Тому можу підійти, перепровірити. Після місяця навчань та отримання дозволу на роботу Ольга разом із Міртою повернулись до Запоріжжя. Тут зможуть допомагати з пошуком тіл загиблих в підвалах, лісосмугах та покинутих будинках. Але до цього, каже Ольга, чотирилапу треба навчити контролю. Зараз ми навчаємось загального курсу дресировки, щоб могли управляти собакою, щоб вона нікуди не залізла, щоб якщо є яка загроза, ми одразу могли її відкликати та вона прибігла до вас. Працювати собака може близько 15-25 хвилин, а після хвостаті треба перепочити, розповідає кінологиня. Потім такий же час вона повинна відпочивати. Коли їдемо шукати саме трупи, краще всього, аби було дві собаки, щоб коли одна відпочивала, інша могла працювати. І так вони міняються. Кожні 4 години відпрацювали, потім вони відпочивають 4 години. Ольга розповідає, до 24 лютого працювала кінологом в Бердянському районному відділенні поліції. Та повномасштабна війна внесла свої корективи. Разом з родиною жінка виїхала до Запоріжжя, де змогла повернутися до улюбленої справи. Я деякий час була вдома в Пологовському районі, потім прийняли рішення, що потрібно виїхати вже сюди. Коли я приїхала сюди, мені дали деякий час прийти до тями, тому що виїжджали тяжко було, були обстріли, були безсонні ночі. Подальшому Ольга разом із Міртою планує працювати і на деокупованих територіях Запорізької області. Ми можемо бути задіяні в пошуку безвісті зниклих людей, які на той час, коли була окупація, спочатку війни, вони були, потім зникли. Все буде залежати від того, яку інформацію нам буде надавати населення, тобто яка людина там залишилася, потім зникла, що останній раз його бачили в тому або іншому місці, і ми будемо на основі цієї отриманої інформації будемо шукати людину. Олена Лисенко, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.